У Відні відбувся доброчинний бал. На нього з'їхалися зірки та політики з усього світу. З промовою на балу виступив колишній президент США Білл Клінтон. Тут же відбувся показ від дизайнера Роберто Кавалі. Весь вечір для гостей співав Адам Ламберт. Квитки на бал не з дешевих – 3000 євро. Однак охочих побувати на вечірці – тисячі. Торік організаторам вдалося зібрати 2 мільйони євро. Гроші, зібрані під час цього благодійного балу, підуть у фонд боротьби зі СНІДом.